Заступнику глави Офісу президента Олегу Татарову вже не загрожує арешт. ГПУ відкликала клопотання щодо обрання йому запобіжного заходу. Сьогодні справу Татарова, якого підозрюють у корупції, мали б розглядати у Вищому антикорупційному суді. Але на початку засідання прокурор відкликав клопотання. Мовляв, підозра Татарову необґрунтована. Нагадаю, прокурори НАБУ вимагали, аби 15 грудня Татарову обрали запобіжний захід. Його підозрюють у корупції. Йдеться про понад 80 мільйонів гривень. Та у ніч перед судом ГПУ ухвалила рішення передати справу Татарова від НАБУ до СБУ. Тож суд перенесли у антикорупційному бюро. Назвали це безпрецедентним в історії України втручанням у розслідування.